Слава Господу! Дякую Господу за те, що ми можемо сьогодні знову переступити поріг цього дому і можемо сьогодні разом перебувати тут. А перше всього, я би хотів би вітати вас вітанням «Мир вам». Хочу прочитати один віршик із Святого Письма, і ми будемо дякувати Господу за те, що ми маємо цю нагоду сьогодні вечором в робочий час, в робочий день бути в домі молитви. Це записано в Псалом 116, перший віршик. «Хваліть Господа всі племена, прославляйте Його всі народи, бо зміцнилось Його милосердя над нами, а правда Господня навіки». Слава Господу! Давайте ми прославимо Господа в молитві. Амінь.